Окружком 37-го виборчого округу працює за планом. Опівночі отримано перші протоколи. Комісія працюватиме за прогнозами голови до глибокого вечора. Не можна сказати, що все проходить чітко і без помилок, оскільки чимала кількість голів виборчих дільниць вперше виконують цю роботу. То там не дописав, то там не записав, то ще щось таке. Ну такі вони незначні, але ж не для виборної програми. Там, як кажуть, карається законом. Іноді робота повільнюється з технічних причин, як то проблеми з комп'ютером. Але суттєвих зауважень немає. Загалом процес підрахунку голосів проходить організовано. Ніхто нікому не заважав. Міліція виконувала добре свої обов'язки. Зв'язок у нас був нормальний. Зауважень ніяких немає. Ніхто ні на кого не давив. Станом на 12-ту годину комісію 37-го округу вже оброблено 2/3 протоколів з дільниць. Проголосувало нас 63%. Від числа виборців там 142 900 з чим-то. Найактивніша явка була в Софіївському районі. 68%. Вікторія Сімкіна, Владислав Талалай. Цей день.